вас цим прекрасним святом, спочатку навчального року. У школьному святі. Веселі, спритні, дружні, пустотливі, трішки галасливі. Дорогі діти, шановні батьки, я хочу звернутися до всіх вас, привітати з таким гарним святом, закінченням початкової школи. Дорогі учні, шановні батьки, я вас вітаю на цім подвір'ї. Щасливо, радісно, весело зустріти літні канікули. Кожен час.